То хто ж замінить Азарова в урядовому кріслі? Інтрига зберігається. У провладному таборі наразі озвучили кілька кандидатур. Насамперед, високу посаду пророчать нинішньому голові Нацбанку Сергію Арбузову. І ще один варіант – в уряді мало що зміниться, і старим новим головою стане Микола Азаров. Раніше прем'єрську посаду політологи також прогнозували секретарю Радбезу Андрію Клюєву, однак сам від неї відхрещується. Це дуже велика відповідальність – бути прем'єр-міністром, особливо в такий непростий час. Я думаю, достаточно большие шансы. Дело в том, что он опытный премьер-министр, очень много проработал и в кабинете министра. Вот. И я считаю, что это достойная кандидатура.